Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Наразі говоримо про таке. Податки, оплата праці, ціноутворення і так далі. Чому ми маємо бути фінансово грамотними? Сьогодні про це говоримо зі співробітником комерційного банку та громадським активістом, експертом Кирилом Черкашиним. Пане Кирило, я вас вітаю. Вітаю. Ну, власне, чому ми маємо бути фінансово грамотними? Начебто зараз такий час, коли вже всі осучаснюються, однак є ще там певні категорії, для яких не так важко осучаснитися, там, да, вразливі групи, підлітки, пенсіонери і так далі. Однак бувають випадки, що на такі уловки або афери ловляться і молоді люди, так? Тож, чому? Діджиталізація зараз тема, скажімо так, номер один після війни в країні. І тому питання фінансової грамотності та цифрової, звертаю вашу увагу, слід розглядати вже на рівні здорового способу життя. Особливо для молоді, яка є, скажімо так, авангардом змін в країні. Скажіть, будь ласка, тепер давайте детальніше будемо зупинятися. Власне, що таке податки? Як зараз з ними треба правильно поводитися? Що про них варто знати? Дійсно, тема економіки дуже важлива, і окрема її частина – це податки. Слід розуміти, що у державі немає нічого безкоштовного. Якщо щось робиться за кошти держави, то це означає, що це за кошти платників податків. Хто ж такі платники податків? Це кожен з нас. Людина, яка працює там, наприклад, вчителем, водій громадського транспорту, наприклад, металург, шахтар, військовослужбовець – всі вони є платники податків. Навіть студент, звертаю вашу увагу. Як саме слід розуміти питання податків? Податки є різні. Коли отримаєте заробітну плату, це як самий простий приклад, 18% є до пенсійного фонду відрахувань та 1,5% на сьогодні є військовий збір. Надалі, коли ви вже отримуєте заробітну плату з вирахуванням цих податків, ви йдете до магазину. Купляєте товари, звичайні продукти, хтось навіть може алкогольні напої купити або тютюнові вироби. І далі він бачить інформацію у чеку. Є податок на додану вартість, це також йде до державного бюджету. Та є акциз на окремі товари, які я зазначив. Це алкоголь та тютюнові вироби. З цих акцизів вже наповнюється бюджет, і надалі він розподіляється чиновниками, які також отримують заробітну плату за рахунок тих податків. Тому найперше, хто наповнює бюджет, це звичайні люди, які сплачують ці ж самі податки. Так, власне, ви говорили також за заробітну плату і звідси оплата праці. Так. Бувають різні форми, так, трудових відносин, офіційні, неофіційні. На сьогодні вже всі ми розуміємо, що країна рухається вперед та настає час змін. Тому закликаю всіх працювати офіційно, сплачувати податки. Так, дійсно, є зараз обтяження на бізнес та економіку загалом. Тому що, якщо офіційно працюєш, то дійсно необхідно збільшувати вже остаточну ціну на товари та послуги, щоб заплатити податки і виплатити гідну заробітну плату людям. Також всі ми розуміємо, що наразі встановлені мінімальні заробітні плати, скажімо так, та виплати, особливо пенсійні, на них людина, звичайно, не може прожити або дуже скрутно. Що тут зайвого додати, наприклад, як зараз звичайним пенсіонерам живеться на пенсійні виплати? А ті самі пенсійні виплати за рахунок сплати податків з заробітних плат ті, хто працюють зараз. І тому, щоб все ж таки у кожного з нас в майбутньому була гідна пенсія, гідні, скажімо так, умови праці, бо також оплата праці впливає на гідні умови праці. Коли людина працює і вона впевнена, що в неї буде гідна заробітна плата, вона вже не захоче брати хабар. Наприклад, той самий вчитель або лікар. І загалом питання корупції тоді вже будете згасати, якщо в нас все ж таки стане система прозоріш, і кожен з нас буде себе відчувати, що він може впливати на ці зміни, тоді ми відчуємо покращення вже, скажімо так, не на словах, а на власному досвіді. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, також ми перед ефіром з вами спілкувалися, і ви казали про важливість знання, що таке ціноутворення. Давайте пояснимо глядачам. Ціна. Якщо розглядати це в плані, скажімо так, економіки та грошей, то це відображення грошової вартості за послугу та товар. До ціни входять дуже багато, скажімо так, чинників.
По-перше, це мається на увазі виготовлення самого товару. Ті ресурси, які були затрачені, сировина, додатково ще заробітна плата працівників, податки і додатково прибуток реалізатору, з якого також сплачуються податки. Тому, коли ми купуємо певний товар в магазині, окрім того, що ми сплачуємо вартість за нього, ми ще платимо кошти, які йдуть саме робітникам, які його виготовили. Тому наразі, щоб не було затруднень економіки, необхідно підвищувати товарообіг. Необхідно купувати вітчизняні товари. Це можуть бути прості побутові речі, наприклад, якась футболка вітчизняного виробництва, якісь приладдя, там, посуд. Навіть, звертаю вашу увагу, можна звичайні продукти купувати. Це також йде з товарообіг, товарооборот. Отже, кошти в економіці обертаються. І йде відрахування податків, працюють підприємства, і це вже допомагає країні. Ну, з вами абсолютно згодна. Витрачати на, ну, там, кошти на ту ж саму каву – це все частина нашої економіки, яку ми зараз маємо тримати, бо через війну вона, звичайно, падає. Але, як кажуть економісти, власне, в нас прес-центрі казали, що попри війну наша економіка тримається, ну, наскільки може, фантастично. Пане Кирило, ну цю інформацію точно знають представники бізнесу середнього так та малого, досвідчені люди, які там вже десятки років працюють, або ж там більше п'яти. Однак, на вашу думку, з якого віку цю інформацію мають вчити саме підлітки? Загалом фінансова грамотність розпочинається з сім'ї, коли дитина вперше заходить з батьками в магазин. Є, скажімо, таке розуміння «у дитини хочу». І батьки повинні донести до дитини, запитати в неї, чому це тобі треба. Наприклад, вона може якусь там звичайну цукерку просити, але вона їй не сподобається, відкусить та викине. І, наприклад, якщо дитині дають дорогоцінну іграшку, щоб вона одразу її не зламала, щоб вона її цінувала. Також батьки, коли вже дитина старшого віку, можуть брати дитину на роботу. За кордоном є навіть така практика, мається на увазі підприємство, де це безпечно. Одразу дитину вести на якусь, скажімо так, залізничну станцію або металургійне виробництво – це небезпечно. Або, скажімо, атомну електростанцію. А якщо, наприклад, це журналіст, фінансист і роботодавець дозволяє привезти дитину, показати, де працюють батьки, що вони не цілий день гуляють десь у парку, або як дитина вважає, що вона просто там, батько сидить за комп'ютером, там клацає на кнопки якісь і за це отримує ті ж цукерки. А щоб комунікували батьки з дитиною, цим самим вже у дитини сформуються такі поняття, що чим займаються батьки, і вона вже з цього досвіду може формувати своє майбутнє, обираючи професію, і у дитини буде розуміння, скільки заробляють батьки коштів, скільки бабусь, дідуся, ну, бабуся або дідусь скільки також працюють. Скільки податки платять. Так, так. Це окремо. Наприклад, друзі батьки, батьків чим заробляють, на яких автівках їздять. Всі ми, особливо підлітки, мріють про авто. І як на нього заробити? Чесно, звертаю вашу увагу, чесно. І все це вже формує дорослу особистість. Тому що вже дитина навчається в школі, там звичайні там викладачі будуть доносити інформацію, вона теорію буде бачити, а практика життя – це вже формується в родині. Навіть скажу такі прості приклади. Економія в сім'ї. Наприклад, цілу ніч може десь горіти світло у дворі, щоб його вимикали, ту ж воду, щоб вже економити потрібно. Тому що економіка – це не тільки там податки, якісь там високі матерії, цифри, там якісь незрозумілі показники і коефіцієнти. Це побут. Це та сама плата за комунальні послуги, та сама електроенергія, яка може та лампочка горіти цілий день вночі. Зараз ми викликаємо все ж таки світломаскування її. А коли цивільне життя, ми могли б і не помітити, що горить та лампочка в садку цілу ніч і все. А все ж таки це кошти, це експлуатація тієї ж лампочки, це все ціноутворення. Загалом, підсумую, мається на увазі, що не соромно заправляти власну автівку, їздити кудись відпочивати після робочого дня, та купувати товари для того самого відпочинку, культурного мається на увазі. Тому що дійсно зараз вже літній період, хочеться у вихідний день після тяжкого робочого тижня десь відпочити. Мається на увазі виїхати на природу, де це дозволено, звертаю вашу увагу, на пляжі, скажімо так, посидіти, напій якийсь випити, з'їсти морозиву, також з дітьми
сходити і в торговий центр якийсь, тим самим ви спонсоруєте економіку, відпочиваєте, відновлюєте власну енергію, яку згодом витрачаєте на роботі. Пане Карло, ви також, окрім так сфери фінансів, ви також співробітник комерційного банку і, власне, про це багато знаєте. Тож, про банківські питання також зараз з вами поговоримо. Скажіть, будь ласка, ви казали перед ефіром мені, що дуже велику популярність набирає от саме мобільний банкінг та оплата безготівкова. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, бо здавалося, воно і так популярно. За останній час, тим паче період карантину, багато людей перейшло на оплати в інтернеті покупки за допомогою карт. Раніше це вважалося безпечніше, тому що гроші все ж таки фізичні – це мікроби. Гроші всі ми бачимо, в якому вони стані, тому що в кишенях у багатьох людей вони побувають, вони псуються фізично. І також мікроби, про які я раніше згадав. Коли розпочалася війна, деякі люди одразу почали знімати кошти з карток, був такий період незрозумілості. Наразі ми бачимо, що більшість банків, не більшість, а всі банки України працюють стабільно. Деякі з них свої сервери навіть за кордон вивезли, щоб нічого не впливало на внутрішні події в країні, не впливали на цю ситуацію з банківською системою. Інтернет працює стабільно, тому для того, щоб все ж таки розраховуватись, рекомендую використовувати картки. Деякі банки навіть залишили програми кешбеку та інші програми лояльності, які допоможуть додатково, розраховуючись карткою, економити або отримувати бонуси в форматі кешбеку або знижки. Також під час покупки в інтернеті мається на увазі, що ми можемо обрати більш вигідні варіанти. Але купуючи товари в інтернеті, також слід дотримуватись правил безпечного шопінгу, щоб це, скажімо так, не вплинуло або не натрапити на якусь шахрайську схему, про які раніше ми вже комунікували, і загалом дуже багато інформації в соцмережах. Також, коли ми говоримо про фінансову грамотність, де цю інформацію можна відобразити та переглянути та перечитати текстом, тому що я розумію, зараз такими загальними словами кажемо, у офіційних компаній, банків є офіційні сторінки в соцмережах. Всі ми користуємось Фейсбуком, Інстаграмом та іншими популярними соцмережами. Ви можете підписатися, наприклад, на ваш банк, слідкувати за його анонсами. Зараз дуже популярно звіти викладати, щоб дійсно клієнти вже відчували спокійно себе, коли користуються банком. Також банки зараз не приховують звіти та не приховують статистику. Наприклад, що збільшуються покупки в інтернетах, збільшується безготівкова оплата. Наприклад, також зараз є, скажімо, такою популярною темою – військова облігація. Про неї також можу розповісти окремо, якщо це актуально. Так, будь ласка, про військову облігацію. Що це таке і чи варто нею зараз користуватися? Військові облігації – це зараз, скажімо, такий замінок депозита. Загалом, зараз на фоні інфляції, яка наразі дійсно збільшується, депозити, на жаль, також, на відміну від інфляції, депозити не збільшуються. Тому альтернатива з боку держави – це військові облігації. Військові облігації допомагають звичайним громадянам, у яких є кошти, які бажають їх зберегти, і тим самим хоча б на рівень інфляції – то це допомагає людині відчути причетність до того, що вона фінансує країну. А держава зі свого боку бере кошти у громадян і їх вкладає в економіку, а потім повертає з доданою вартістю. Також перевагою є військової облігації те, що на неї не діють податки. Людина отримує прибуток і з неї не вираховують як з депозита, з прибутку на депозит пенсійний, фонд 18% з прибутку та 1,5% на військовий збір не відраховують. Наразі найвигіднішим варіантом є короткотермінова військова облігація на 2 місяці. Зараз її можна придбати навіть через деякі мобільні банкінги. Заходячи до власного мобільного додатку, в розділ купівля облігацій обираєте, скажімо так, ті варіанти, які доступні. Наприклад, я з власного досвіду купив на 2 місяці. На початку цього місяця купив, і 27 числа наступного місяця отримую виплату. Одразу виплачується тіло облігацій, її вартість та додатково ті відсотки, які нарахувалися. Якщо не помиляюсь, купив за 987 гривень 25 копійок, а отримую 1000 гривень за кожну облігацію. Мається на увазі, що за 2 місяці майже 13 гривень прибутку. І чим більша сума, тим більше прибутку. Так, звичайно, вірно? Можна купувати багато облігацій на одну людину, але для чого це я
промовляю, тому що це допомагає людині відчути себе, що вона є патріотом країни, тому що військові облігації в першу чергу йдуть на підтримку Збройних сил України та супутні витрати, тому що ми розуміємо, що окрім армії також є медицина, яка лікує наших супергероїв, мається на увазі це Збройні Сили України. Та також є переселенці, які також підтримують допомогу від держави. Власне, у нас ще трохи лишилося часу. Також в Україні наразі досі важливе питання, чи варто ж міняти гривню на валюту якусь іноземну, враховуючи такий швидкий зріст курсу іноземних валют. Долар, євро. Наразі це питання більш індивідуальне. Якщо ви та ваші родичі не планують виїжджати за кордон, то всі кошти не варто одразу міняти на валюту. Якийсь невеличкий запас можете зробити, це ті кошти, які там відклали на дальній-дальній день, скажімо так, не на останній день, а на дальній-дальній-дальній. То трохи можете обміняти, наприклад, зараз є популярною валютою польська злота, також долара, євро, це, звичайно, більшість громадян стереотипно зберігають кошти у цих валютах. А якщо ви виїжджаєте за кордон, або ваш родич за кордон, наприклад, дружина, сестра, тітка, то вона гривневою карткою може розраховуватися за кордоном. Курс конвертації зараз дуже вигідний, тримають банки, на це впливає Національний банк України. Мається на увазі, що розраховуючись карткою, більш вигідний курс, ніж піти знімати з гривневої картки валюту. І також додатково зі свого досвіду і з досвіду своїх родичів, які зараз за кордоном, жінки мається на увазі, то вони користуються гривневими картками і, скажімо так, також отримують додаткові переваги. Це такі, як кешбек, про ніж я казав, деякі банки допомагають. І під час бронювання на деяких сервісах готелів з картки вітчизняних банків також є знижки. І у нас буквально залишилось трошки часу. Останнє питання. Наразі в соціальних мережах жваво обговорюється так ті 25% річну інфляції, про які повідомив НБУ. Що вам про це відомо? Чи варто переживати? Чому так? Одразу скажу, що 25% – це приблизна цифра. З моєї думки, це навіть дуже позитивний прогноз. Все ж таки інфляцію намагаються стримувати профільні співробітники та Національний банк України веде грамотну діяльність з цього приводу. Все ж таки на сьогодні, влітку ще та на період воєнного стану, ми не відчуємо ріст цін, тому що наразі дійсно спрощують оподаткування на деякі види товарів та послуг, особливо на критичний імпорт. Мається на увазі теж пальне, коли завозять за пришвидшеною процедурою. Це допомагає залишити ціну нижче. Також деякі виробники, ми це можемо побачити вже в звичайних продуктових магазинах, зменшують тару. Наприклад, стандартний там кефір якийсь, раніше був літр, наразі він 920 грам, або йогурт раніше був 360 грам, наразі 320 грам. Це також вже виробники реагують на цю інфляцію, що вона все одно відображається на товарах, але на сьогодні не слід панікувати, і все ж таки на майбутнє варто готуватися, що буде ріст цін. Також зараз стримує інфляцію, те, що до кінця воєнного стану не буде підвищуватися вартість комунальних послуг, і наразі немає, скажімо, таких ось прогнозів щодо росту оподаткування. Наразі, навпаки, деякі профільні чиновники та міністерства працюють над тим, щоб знизити податкове навантаження на робітників. Мається на увазі, що зараз анонсують вже проєкт оподаткування, що якщо заробітна плата до 32,5 тисяч гривень, то замість стандартних 18% пенсійного збору буде лише 9%. І якщо більша заробітна плата, то вже буде більше нарахування відсотків, відрахування відсотків, прошу вибачити, до пенсійного фонду. Як саме це відобразиться на звичайних українцях? Наприклад, якщо, скажімо так, у вас заробітна плата трохи більше мінімальна, то ви вже, коли на картку отримаєте виплату, ви отримаєте вже на 400 або на 300 гривень більш. Тому що зміниться з 18% відрахування, лише буде 9%. Отже, ті кошти, які йшли на податки, залишаться у вас. І людина вже може піти в магазин і їх витратити. На сьогодні дуже важливо, щоб кожен українець відносився дуже сумлінно до цього питання. І за можливості, якщо дійсно в нього є кошти, сплачував комунальні послуги, допомагав сусідам, дійсно бувають різні життєві ситуації, тим паче в наших реаліях дуже багато пенсіонерів, які залишилися один на один у такий складний час.
Пане Кирило, я дуже вам дякую. На жаль, наш ефірний час скінчився, хоча тему цю можна ще продовжувати довго, насправді. Дуже цінну інформацію ви сьогодні нам надали, такий величезний огляд фінансових та банківських тем, актуальних на сьогодні в країні. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. З вами були. Дякую за увагу. На все добре.